Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «У деталях». У прямому ефірі протягом 30 хвилин разом із народними депутатами будемо детально обговорювати законотворчі процеси і загалом законотворчі ініціативи у Верховній Раді 8-го скликання. Отже, гостями нашої студії є Сергій Мельничук, народний депутат України від Радикальної партії Олега Вітаю. Ляшка, і Сергій Євтушок, народний депутат України від фракції «Батьківщина». Вітаю. Вітаю вас, панове депутати. Ну і давайте розпочнемо, власне, із цієї колізії – навколо пропорційного розподілу комітетів. Вчора ваша фракція ще з самого рання заблокувала трибуну Верховної Ради. Як, власне, так сталося, що в керівництво і потрапили вчорашні регіонали, керівництво комітетів? Ну, я думаю, що це все-таки домовленості регіоналів із БПП. От, і з блоком Петра Порошенка? Думаю, що так. Вони намагаються все-таки утриматися. Але те, що ми в коаліції, те, що ми разом, от, є можливість впливати на це, от, і ми вдало на це впливаємо. Но дивлячись, стоячи біля трибуни, що це не тільки, думаю, що це БПП, це і також Фронт Змін також в цьому приймає участь, тому що не так яро вони намагалися нас підтримати. Пане Сергію, а що ви думаєте, власне, з цього приводу? Загалом, згідно регламенту, нема такої правової норми? Ти, наприклад, хто голосував 16 січня, не допускається у керівництво комітетів? Ну, тут більше моральна сторона спрацьовує, і я б в цьому розрізі, відверто кажучи, розділив би на дві частини відповідь. Перше – це те, що дійсно демократи, європейська спільнота, цивілізаційний світ розуміє, що в Україні є правляча більшість, коаліція, яка нараховує 300 і більше голосів, і є опозиційні сили. Власне кажучи, як тут розділити опозиційні сили, тяжковато. Де, до прикладу, представники свободи, де, до прикладу, самовисуванці. Да, звісно, да. Але є така політична сила, яка з першого дня акцентувала увагу на тому, що вони опозиціонери. І тут, власне кажучи, якщо брати цю складову, демократію і все, і дивлячись на те, що на нас дивиться весь світ зараз, прикутий до України, то можна було би розглядати таку можливість. Але є інша сторона, моральна. Моральна сторона. Я би не говорив про якісь певні партії, чи як от зараз мій колега Сергій називав партію регіонів або будь-які інші. Є моральна сторона тих людей, котрі голосували 16 січня за так звані диктаторські закони. Ось де корінь зла. В Україні не має бути таких речей. І тому наша позиція, власне, як і позиція Радикальної партії, теж лежить в цій площині. Не мають бути представники минулого парламенту в керівних складах комітетів. Це, можливо, не зовсім демократично, але є принципові речі. І моральна сторона, ще раз скажу, тому що буквально ще недавно в нашій державі відбулись дуже надсерйозні події, які зобов'язують нас, народних депутатів, котрі обрані вже на цих виборах, діяти саме так. От ми вже заговорили за опозицію, і залишається ще три комітети на сьогодні, які не мають своїх керівників. Якщо говорити про визначення, хто ж, власне, є опозицією, на сьогодні близько 100 народних депутатів, ті ж самі представники «Свободи», да, і опозиційний блок. Сьогодні вже розглядається питання, вирішується, хто може їх очолити? Представники опозиції, чи знову ці посади будуть розділені між коаліцією? Ну, ось знову ж таки, ми повертаємось до моїх слів. Я вважаю, що може бути представник опозиційного блоку, так як, власне кажучи, це і прописано в регламенті, але не учасник 16 січня голосування. Може бути гіпотетично. На сьогодні це 15-16 чоловік. 15 чоловік, і ну, є одразу думка така, що до цього складу і додають ще Олеся Довгого. Тому що там є теж питання, я не знаю, як в юридичній там супроті, в юридичній площині воно лежить, чи розслідуються там ті справи навіть останніх виборів. Але скажу, що наша позиція, от я так вважаю, що має бути, може бути регламентний комітет, відданий саме опозиціонерам, але не тим, котрі голосували і котрі так чи інакше замішані в цих подіях дуже таких важливих, які відбулись
в Україні зовсім недавно. Як ви думаєте, на регламентний комітет може претендувати представники опозиції? Та ж сама «Свобода» претендує представників від «Свободи» на цей регламентний комітет. Чи ви бачите свого представника? Я теж думаю, що повинна опозиція, але не та, що голосувала за закони 16 січня. Це взагалі питання, чому ці люди взагалі пройшли до парламенту, чому їх допустили. Ці люди мають пройти люстрацію і відповідні до них прийняти міри. Тому що вони зараз під депутатською недоторканністю, і наша фракція і партія Олега Ляшка, зараз ми будемо давати законопроект, подавати про зняття депутатської недоторканності, тоді нам буде простіше з цими негідниками справитись. До речі, ваша фракція наполягає на тому, щоб до депутатської недоторканності долучити ще зняття із недоторканності суддів. Президента, суддів, всіх суб'єктів владних повноважень, центральних органів влади, включаючи і президента, і суддів. Якщо говорити про саму процедуру, це Конституція, зміни до Конституції, можливо, ще члени радикальної партії не підписали це подання, але вже наша фракція в повному обсязі таке подання підписала, передали до колег з коаліції. Я думаю, днями ви теж маєте підписати таке подання. Там має бути 150 підписів, тоді вносимо зміни до Конституції і голосуємо. Тобто спочатку 150 підписів, коли це ми можемо побачити у Верховній Раді? Адже це питання прописано, питання номер один коаліційної угоди. Це можливо завтра вже. В ці дні, в ці хвилини саме цей процес триває. Я його підписав ще вчора, зразу коли було оголошено про перерву. Завтра питання номер один має бути у Верховній Раді урядова програма, чи вона вже має бути у Верховній Раді і депутати мають з нею знайомитися. Таке ноу-хау цієї урядової програми – зменшуємо податки, але вводиться податок 30%. Як ви розцінюєте сьогодні його введення? Я не інформований, немає жодних матеріалів про цей податок. Єдине, що вчора, спілкуючись з міністром, одним із міністрів, він чітко сказав, що це не податок 30%, там трішечки інша модель, будемо мати на руках документи. І, до речі, хотілося б, щоб це було завчасно, щоб народні депутати змогли вивчити положення цієї програми і подивитись, дійсно, наскільки відбувається зміна. Так завтра тільки буде презентація у Верховній Раді? Завтра ви будете тільки знайомитися? Чи завтра ви вже маєте обговорювати цю програму? Ну, напевно. Я ще не готовий вам відповісти, але я думаю, що має бути завчасно поданий документ. Народні депутати... Він ще мав бути поданий вчора. Ну, я ще його не бачу. Також ще не потрапило. Крім того, народні депутати не являються великими спеціалістами в даному питанні. І це треба, щоб обговорили і на комітеті, і щоб обговорили серед спеціалістів, щоб це питання не вдарило знову по підприємцям. Наскільки мені міністр проінформував вчора, то, відверто кажучи, такої думки про введення 30% податку немає. Там зовсім інша модель, це потрібно сідати вивчати. Не в прямий спосіб вводиться оцей 30% податок, однозначно. Я в це вірю. Але я хочу побачити документ, коли ми його отримуємо, ми побачимо дійсно, що ж там в тих нормах і положеннях. І тоді будемо приймати рішення. Крім засідання комітетів, я думаю, має бути ще засідання фракцій, ради коаліції і, зрештою, самої коаліції, де ми спільно приймемо рішення і візьмемо на себе відповідальність. Не інакше. Але я би сказав, не першочерговим це має бути питанням завтрашнього дня. Ми маємо повернутись за пропозиції радикальної партії самого лідера Олега Ляшка, яку ми підтримали, фракція «Батьківщина» і інші фракції, щоб ми все ж таки завтра повернулись до постанови, якої попризначались на керівні посади. Ну, принаймні, ви її включили до порядку денного. Ми включили до порядку денного. Я думаю, що сьогодні-завтра пройдуть засідання комітетів, отримаються висновки, на завтра зможемо голосувати. От поки підвішене це питання із комітетами, це означає, що Верховна Рада поки не може працювати? Ні. Працюють комітети, працює все. Єдине, що ці люди займають посади. Я щиро вірю, що поки що. Тому що людям пояснити зараз дуже складно.
А чи багато таких людей сьогодні займають посади керівні від 15 чоловік там. От. Але зрозумійте, діло навіть не в тому. Вони, якщо комітет працює, в комітеті є більшість демократичних сил і коаліції. І ці люди своїм голосом нічого вирішувати не зможуть. Але ми повинні показати і державі, і суспільству, що ці люди будуть покарані, ті, хто приймали ці закони диктаторські. Яким чином? Це вже передбачені якісь певні механізми чи шляхом відкликання їх із керівних посад? Я думаю, що коли зніметься депутатська недоторканність, а є вже подання в Генеральну прокуратуру до даних осіб, я думаю, хай далі діє Генеральна прокуратура. Але перед цим є питання, звичайно, піднімають зараз хвилю по Генеральній прокуратурі. Чи зможе вона через себе переступити і зробити відповідні дії? Ці люди, які будуть відкликані із керівних посад в комітетах, будуть ці керівні посади заміщені кимось іншим? Побачимо ми на цих кріслах інших осіб? Звичайно, звичайно. Я скажу відверто, до постанови повернемось. Мені не сподобалась дискусія у парламенті щодо того, що ми маємо цю постанову розглянути на засіданнях комітету. На моє велике переконання, ми могли це робити без висновків комітетів. Без регламентного комітету, без всіх висновків комітету. Без всіх. І в тому числі регламент. Ми могли цю постанову голосувати. От як, ви могли ще її проголосувати у вівторок на засіданні? Так, я вважаю, що ми могли це зробити. Чому це не зробили? Чому затягується час? Чому керівник тоді парламенту перенесено на четвер? Можливо, щоб дотриматися всіх певних юридичних процедур, давайте, щоб вже не сталося такої колізії, яка сталася? Ні, я якраз вбачаю, що юридичної колізії не було би, але є, напевно, іншого змісту речі. Що маєте на увазі? Давайте ми не будемо забігати вперед, але дочекаємось четверга і подивимось. А от загалом цю, скажімо так, пропозицію відкликати із керівних посад вчорашніх регіоналів підтримало більшість як з коаліції, і навіть депутати підтримували, які є в опозиції. Я напомню, що це питання піднімалося ще на попередньому засіданні, і було не тільки анонсовано, а за це теж більшість проголосувала, і якраз би можна було б спертися на попереднє засідання і у вівторок це проголосувати. Так що це було б, в принципі, правильне рішення, щоб вівторок це все проголосувати. Загалом, більшість підтримало вашу ідею, так? Але разом з тим, посилаючись на коментарі пана Сергія Міщенка, народного депутата, він говорить про те, що загалом те, що сталося, це такий нездоровий дзвіночок, тобто, по суті, немає сформованої опозиції, а коаліція блокує сама себе. Як таке може бути? Що це вже нездоровий дзвіночок про те, що вже все, не все гаразд у самій коаліції? Діло в тому, що є питання, які повинні показати не тільки у себе, а й попередити членів коаліції, що ми готові на радикальні дії, якщо не будуть в коаліції дотримуватися цілі і задачі. Тобто ми є вистроєна лінія, якою ми маємо дотримуватись. Ми згідно цієї лінії маємо йти. І ніхто не має права більшістю управляти меншістю в коаліції. Що ви думаєте з цього приводу, оскільки у вас фракція одна із найменших у коаліції? Я не розділяю таку думку, що потрібно блокувати парламент на сьогодні. По одній простій причині. Є погоджувальна рада, присутні всі керівники фракції, на ній обговорюється, приймається рішення, зайшли в парламент, голосуємо. Але це питання піднімав ваш лідер на погоджувальній раді. Але так. Вже як сталося, вже це буквально от днями, нічого, я би не сказав, що це було повноцінне блокування трибуни. Десь трішечки є така ізюмінка і в самого лідера, і в радикальній партії, що вони так от діють. Власне кажучи, хоча є закриті не ті засідання органів, яких люди не бачать, до прикладу, народ України. Це погоджувальна рада, і там вирішується все якраз, що вноситься, що голосується. І, відверто кажучи, я вважаю, що це конструктивний формат.
Ну, а блокувати на сьогоднішній день, коли і радикальна партія, і Батьківщина, і інші фракції, Народний фронт, і блок Петра Порошенка в коаліції, ну, немає змісту. Загалом, що ви думаєте? Я хочу... Є можливість розглянути це в інший спосіб, зайти і голосувати, не зважаючи, яка буде позиція керівника парламенту. Просто, ну, перші дні роботи парламенту є... Моменти, наприклад, коли на погоджувальній раді говорилося одне, а коли виходили в парламент, робилося по-іншому. Більшість коаліції робила деякі кроки на свій розсуд і приймалися, і прийняті вже деякі рішення. Наприклад, бюджетний комітет відданий іншим. Кого ви маєте на увазі більшість коаліції? Блок Петра Порошенка? Блок Петра Порошенка і фронту змін. Чи не нагадує вам, що все ж таки з коаліцією на сьогодні, можливо, вже деякі проблеми існують? От коли ми голосували новий склад уряду, не всі в коаліції підтримали його. Я вважаю, що це демократія, це демократична коаліція. Ось тут ставимо крапку. Є дискусія, є. Хтось вважає, що десь окремі кандидати тоді ще на пости міністрів, можливо, і не потрібно, щоб були на тих посадах. Але це їхня власна думка, це якісь є на то певні підстави. Але ж є домовленості, коаліція має бути, якщо голосуємо, то голосуємо разом. Я б вважав би так, що це дуже тонка грань між тим, що вимагає суспільство і народ України сьогодні, а вони вимагають рішучих кроків, дій, реформ і все інше, і сформована через вибори коаліція, і тут десь в якийсь спосіб завадити її роботі, це дуже небезпечно і неправильно. І я би вважав, що жодного морального права, ні, жоден депутат не має, щоб все ж таки заблокувати роботу коаліції. Але в той же час ми розуміємо, що є система, яка ще, на мій погляд, непохитна, яку дуже тяжко зламати. І, напевно, оцю тонку грань ми маємо все ж таки надломувати. От все ж таки маємо надломувати, тому що цю систему здолати дуже тяжко. Я тішуся з того, що дуже багато представників громадянського суспільства є членами парламенту зараз, і громадські організації, ті, які вже проявили себе принципові. Я навіть, власне, сказав би і за вік, що це молода категорія збільшого, і журналісти, і тут великий акцент ставлю теж. Жінок більше стало. Да, пам'ятаємо, який був режим і як тяжко навіть було працювати. Навіть жінка в президії з'явилася. Ну, це взагалі Оксана дуже вперше. Світла, прекрасна людина. Я думаю, що в неї все вийде, вона буде хорошою допомогою керівнику і заступнику. Але, ну, якось поступово це потрібно зробити. І навіть оце персональне голосування. До речі, ваша фракція наполягає, наказує народних депутатів, які голосують за... Збавляти заробітну плату і все. Є зареєстрований законопроект. І на 5 дні посувати від голосування. Так, є зареєстрований і в складі тих, котрі зареєстрували цей законопроект, є Юлія Володимирівна Тимошенко. Ми пропонуємо наказувати. Більше того, всі звернули увагу, особливо новообрані народні депутати, що прийшовши в сесійну залу, десь там натиснули, є сенсорна кнопка. Її потрібно вводити в дію. І коли все працює, все нормально, це дасть можливість особисто голосувати. Раз, відвідувати, це теж дуже важливо, відвідувати засідання і роботу в комітетах. Це немало важливо, бо наші виборці, наші люди бачать кінцевий продукт завдяки телеканалу «Рада» і іншим каналам, засобам масової інформації. Це кінцевий продукт у парламенті. Але не видно, як працюють в комісіях, в комітетах і кругом-кругом. Напрацьовують документи в міністерствах з експертами, з юристами, з тим, бо дійсно, мій колега правильно каже, не всі спеціалісти у всіх галузях. Хтось економіст, хтось у військовій справі, хтось управлінець, хтось фінансист там, і таке інше. Ну, але є ж різні напрямки. І напрацювати конструктивний якийсь документ, такий практичний, потрібно фахівці-експерти. Стосовно персонального голосування, ваша фракція буде підтримувати колегу? Однозначно. Ми тільки за. І за прогульників, і щоб наказувати, і за персональне голосування, тільки за.
Дякую. Ну і те, що стосується власне комітетів, давайте поставимо крапку. От прокоментуємо події у Вінниці. Ви власне були, знаєте, що там відбувалося, і буквально перед ефіром ви заявили про те, що подібні настрої вже можуть відбутися на Запоріжжі. Да, сьогодні є анонсовано те, що сьогодні має бути мітинг у Запоріжжі. Мітинг не, скажімо, не проти. Не про обрання народного губернатора, мітинг, не створення Запорізької республіки, такого нічого не має бути. І в Вінниці такого не було. А що, власне, було? В Вінниці яка, було... Яка ваша думка? Розумієте, по всій країні зараз так сталося, що обрали новий парламент, демократичний парламент, от, а на місцевих рівнях залишились депутати від регіоналів і комуністів, які намагаються зараз піднімати голову і приймати рішення, які, наприклад, залишили б їх, ну, відсторонили б від люстрації, намагаються, наприклад, міняти голів рад і так далі. От і так сталося, наприклад, у Вінниці, що було заплановане засідання, яке хотіло яке намагалося зняти голову ради. От, для того люди зібралися, щоб їх допустили до засідання. Їх туди не допустили. І цей конфлікт, він зрів. Про це знали фактично всі. Знала міліція. От. Але для того, щоб, наприклад, навіщо тоді допустили такий конфлікт, якщо знали про це всі? А я думаю, це вже пішли далі технології. Тому що знали всі. От, по-перше, дві сторони конфлікту, голова обласної ради і голова держадміністрації, це два різних полюси, от, які між собою не можуть договоритися. Я думаю, я їм допоможу, я посаджу їх за круглий стіл, і ми домовимося. Пане Сергію, на вашу думку, проблема дійсно в тому, що на місцях залишилися колишні регіонали, чи все ж таки це була така спровокована акція, кажуть, спецслужбами Росії? Ні, я в це не вірю, хоч виглядається. Моя версія зовсім інша. Дійсно, я би в цей формат обговорення, бо ви вже назвали областя, да, і Вінницю, і все інше, я би сюди включив і Рівненську область. Якби ще два місяці тому... Це на всі, по всій Україні так, така проблема. Два місяці тому дуже схожа ситуація була у Рівненській обласній раді, коли почались створюватися певні групи там, із колишніх регіоналів, які так чи інакше хотіли відкликати чи знімати голову обласної ради, але завадили громадські активісти. Громадські активісти, наші національно-патріотичні там рухи різні, УНСО і всі-всі. Я би, ви знаєте, прокоментував в такий спосіб. Коли не діє законодавство про люстрацію і все, і все, і все, ми бачимо, коли йде контрреволюційний рух, і це я підтримую колег в кожній області, в тому числі і, ось, і Вінниця, це одразу яскравий приклад, то люди самі люструють, беруть, кидають у сміттєві бачки і все інше. Ось що відбувається. Якщо не вдосконалити закон про люстрацію в такий спосіб, щоб на місцях регіональна влада формувалася виключно в інтересах демократів, хоча і на сьогоднішній день, можливо, більших... Виключно в інтересах місцевих... Проблемних питань і все інше. Громади, місцеві громади. Тому це питання зараз гостро стоїть, що максимально швидко треба провести місцеві вибори. Ну, місцеві вибори заплановані згідно законодавства на осінь 2015 року. І тут проводити вибори в цих нинішніх діючих нормах закону. Наскільки швидко можна, скажімо так, пристрочити? Я вважаю, проведення, що це зміни до Конституції, це інші повноваження. Ми зараз говоримо про повернення повноважень на місця. Тому не раніше, ніж осінь. Тобто вибори не раніше осені? Я вважаю так. А інакше, що потрібно зробити для того, щоб їх провести весною? Змінити Конституцію. І Конституція, але зміни до Конституції передбачаються певними процедурами. Ви самі розумієте. Більше того, я би ще сказав, зараз, якщо ми говоримо про демократію, про відкриті процеси, суспільство має знати, що буде мінятися в Конституції. Тобто пройти всі обговорення у всіх
органах, і виборних, в тому числі на місцях, і в громадських організаціях, і в колективах кругом. Дати зрозуміти нам всім і керівництву держави, що люди хочуть. І запропонувати тоді вже в сесійній залі тут таку модель конституції, яка дасть можливість. А ми все-таки будемо ініціювати все-таки вибори на весну. Тому що, якщо але будь... це потрібні зміни до Конституції? Звичайно, будемо ініціювати зміни до Конституції. А зміни до Конституції – це дві сесії має відбутися? Мінімум дві сесії, а я би ще включив, ще раз акцентую увагу, обговорення в суспільстві тих положень, які будуть кардинально змінювати. Панове депутати, перший крок, як ви бачите вихід із цієї ситуації до проведення місцевих виборів, до зміни Конституції? Що можна зараз зробити, щоб, якщо ви кажете, що така вибухівка закладена в усіх регіонах України? На моє переконання, щоб воно не вибухнуло. Всі керівники територіальних громад, сільські, селищні, міські голови мають бути обрані вже з іншими повноваженнями. Це раз. По-друге, також мають бути інші повноваження щодо бюджетних, мається на увазі децентралізації бюджету. Ми вже про це говоримо, і люди вже цього чекають 20 чимось років. А ви його на осінь відкладаєте, а це вже треба вже. Ми зараз приймаємо новий бюджет, от, поки до осені вони цей бюджет розграблять, от, переділять, як раніше ділили. Треба щось робити раніше, щоб люди побачили зміни. Якщо люди не побачать зміни, а побачать далі роботу регіоналів і комуністів, які будуть далі грабувати, ну, от, давайте ми і робити все по-своєму. Давайте ми не будемо підмінювати поняття зміни і зміни до Конституції. Зміни в державі, я розумію, є реформи. До прикладу, там реформування, давайте будь-якої галузі, медицини, так? Або давайте от міліції. Це є певна програма, яка має, до речі, десь там також з'явитися у парламенті, бути в Верховній Раді. І ми розуміємо, що це реальні зміни. Але зміни в Конституцію передбачають певну процедуру. Ви знаєте, що міліція зробила в Вінниці? Навіть при Януковичі такого не було. Бронетехніку вивела. Знаю. І це якраз теж відповідь. І хлопців, які в 9-го батальйону, які воювали на фронті, поставили між людьми і міліцією. А далі тітушки спровокували конфлікт, і тих людей, з одної сторони стоять волонтерки, які одягали цих же хлопців, от, і вони їм кажуть, що ви робите, я ж вас одягала, це ви в моїх речах, які ми збирали для вас, ви стоїте, захищаєте, що ви захищаєте? От розумієте, які там настрої були? Тому я і це міліція спровокувала цей конфлікт. На законодавчому рівні в парламенті це питання може бути якось вирішено? Що саме? Реформа в міліції або якась інша? Події реформа. Ті, що відбулися у Вінниці, щоб такого не допустили в інших регіонах? Так, ми пропонуємо, і це було внесено заступником керівника фракції на засіданні в парламенті, створити у кожній раді, селищній, міській, районній, обласній, демократичну більшість, де є можливість. І тим самим не давати можливості таких контрреволюційних дій, які відбулись у Вінниці, які могли відбутися у Рівненській обласній раді, які можуть відбутися в інших областях. Оце дуже така от ключовий момент. Я знаю, що ваша фракція має звернутися до президента і до Верховної Ради зі своєю пропозицією з цього приводу. Так. Що вона передбачає? Ну, ще буде засідання фракції, і ми вже приймемо рішення, і тоді вже з цим рішенням до президента, я думаю, президент десь зараз поки у від'їзді, на кінець неділі він буде, і ми вийдемо до нього з пропозицією. Ну і дуже коротко, у нас дуже мало часу, день тиші, який був оголошений ще зі вчорашнього дня, але обстріли продовжуються. Які, дуже коротко, ваші фракції бачать вихід із ситуації, пане Сергію? Дуже складна ситуація, ви бачите, що якихось певних поступок немає, тільки йдуть анонси. Наша сторона, українська, чітко дотримується тиші, чітко не відповідає у відповідь, там, скажімо так. Але з іншого боку є агресія. Ми бачимо, що жодного якогось змісту про мінські домовленості якось немає. Черговий раунд переговорів якось допоможе вирішити цю ситуацію? Вірите ви в це? Мінські переговори нічого не дадуть, треба виходити в інший формат. Формат Україна, Росія, Європа, Америка, і там домовлятися. Мінський формат, він вже себе пережив, і треба знову повертатися до іншого формату. Про перемир'я, ще була дата 12 число,
Давайте подивимося ще 12-го. Якщо 12 числа не буде, я думаю, треба приймати вже якісь рішення. Тому що це... Які це можуть бути рішення? Не знаю, це хай приймають вищі посадові особи. Але Верховна Рада у вівторок включила до порядку денного питання скасування позаблокового статусу. Так, і це наша фракція наполягає. Я один із підписантів також цього документу. І, власне кажучи, це вважаємо, що дасть можливість думати про майбутнє України, про колективну безпеку. Але які перспективи набуття членства в НАТО? Ви вірите в це найближчим часом? Я думаю, поки ми самі не розберемося на своїх територіях, НАТО нас не прийме, але до цього треба йти вперед. І союзники з НАТО – це наші партнери, і думаю, вони нам допоможуть, коли ми отримаємо без… ну, коли ми скасували цей закон, я думаю, нам допомога прийде все-таки. Дуже вам дякую. На жаль, немає часу. Глядачам нагадую, народні депутати Сергій Мельничук і Сергій Євтушок були гостями нашої студії. Це була програма «У деталях». Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.